Ми продовжуємо нашу дуже насичену ранкову розмову. Катерина Гольцберг до нас приєдналася, дитячий сімейний психолог. Вітаємо. І, напевно, одразу хочеться таки з новин почати, тому що є випадок, який стався в київській школі номер 94. Всі майже про це знають. Восьмикласник, який вдарив стільцем викладачку інформатики, ще й штиркнув ножицями. Ну, шокова просто ситуація. Що взагалі відбувається з нашим суспільством сьогодні? Чомусь такі випадки? Я не знаю, що має зробити той вчитель і яким має бути той учень, щоб, в принципі, сталося ось таке. Ваше професійне пояснення. Або це все-таки провина від вчителя, тому що дитина все-таки ще мала. Провина від вчителя, так що можливо. Вдарив потім. Мені здається, що проблема більш така широка, тому що виховання дитини починається, скоріш за все, вдома. І якісь, можливо, сигнали того, що відбулося, були і раніше, наскільки я вже бачила. Тому мені здається, що школа, скоріш за все, виступала таким подразником, який проявив ту ситуацію. Тобто певна агресія вже була в дитині? Ну, я думаю, що якісь були, може, не агресія, а були якісь прояви незадоволеного життям. Щось відбувалося з дитиною, але ніхто не звернув на це увагу. А ось насправді в нас батьки дуже люблять все спихувати на вчителів, на шкільних психологів. Тобто це зовсім неправильно, звичайно, це зрозуміло. Як саме мають поводити себе батьки, можливо, більше спілкуватися з дітьми? Або працювати в колаборації з вчителями. Аби запобігти ось подібним випадкам загалом. Мені здається, що зараз така є тенденція, що багато є таких висловів, що ми знаходимося по різні сторони барикад. А мені здається, що ми повинні знаходитися по одну сторону барикади, чи, можливо, взагалі ні з ким не воювати. Тому що виходить, що чи дитина разом з батьками свариться зі школою, чи школа разом з батьками лає дитину. Да? Тобто у нас весь час виходить таким чином, що хтось немає з кимось певної, об'єднується і нема спільної, ми не бачимо, куди ми вирушили, да? І куди ми йдемо. І яка повинна бути ціль того, що ми об'єдналися, і навіщо ми взагалі все це робимо? Заради дитини. А давайте, пані Катерино, справа в тому, що зараз у мене є таке до вас принципове питання. Вересень місяць, у мене є двоюрідна сестра, якій зараз 6 років, яка пішла у перший клас. Як нам правильно відвести себе вдома з дитиною, і як її підготувати до того, що перші місяці школи – це завжди для неї стрес? Тому що дитина в нас не була у дитячому садочку, вона домашня. Ну, по-перше, засади, на яких вже базується нова українська школа, вже інші. І більш повільно буде долучатися дитина до яких складнощів. Процес адаптації більш довго. І він буде так, він буде більш повільним, більш там таким до дитини відношення може зміниться. І мені здається, що лякатися цього не треба, але треба допомогти дитині. Можливо, батьки самі іноді навантажують дитину дуже багато гуртків, чогось такого. Розумієте, сучасні батьки, вони дуже намагаються якісь свої відіграти речі, які в них не відбулися. Можливо, так. Тому що зараз так багато можливостей, зараз такий великий вибір, зараз стільки варіантів, куди можна віддати. Але дитину? Що потрібно чи саме батькам? А що потрібно саме дитині? І оце розрізнити і є велика наука. Так. А як зараз буде, як бути правильно? В першому класі її не трогати, її взагалі нікуди не відводити, дивитися по дитині. Чи треба дослуховуватись саме до неї, до її бажань, і просто сказати їй, дорогенька, там, убери 1-2 гуртки, бо більше тобі буде забагато. Або якщо дитина каже, ні, я буду в 5 ходити, то хай ходить у 5? Ну, я не бачила дітей, які вже так хочуть в 5 ходити, вони все одно на якомусь етапі зроблять свій вибір. Дитині важливо запропонувати. Вона вже потім зробить свій вибір таким чином, що їй буде те, що їй буде цікавіше. Можливо, на першому етапі те, що буде більш викликати в неї почуття успіху. Угу. Розумієте, коли дитина має успіх в чомусь, вона хоче тим
займатися і надалі. Мотивувати дитину. Так, дитина, якщо, от, знаєте, є ознаки навпаки, коли дитина вже не може ходити, і вам вона якось сигналізує про це, а ми ніяк не реагуємо. І це, оце є проблемою, тому що дитина, наприклад, спить на уроці, вона втомлюється. І ці ознаки дуже швидко видно. Це не те, що можна якось скрити. Скажіть, будь ласка, от я б хотіла все-таки повернутися до цієї складної ситуації, яка сталася, що от дитина вдарила вчителя. Так як ви сімейний дитячий психолог, от я б не уявляю, якби мені позвонили зі школи і сказали, що моя дитина штурхнула вчителя. От як робить, що робить батькам в такій ситуації? І як віднестися вчителю до цієї дитини? І взагалі, ну от як вирішити цю проблему? Просто надзвичайно складна, і я не уявляю, що б робила я. Ну, по-перше, дитина, ми повинні розуміти, що дитина потребує допомоги, і психолога в тому числі. Безумовно, допомоги потребує і вчитель, тому що і йому потрібен на даний час психолог, тому що він виступив у ролі жертви. Але ж іще є люди, які в цьому приймали участь. Це спостерігачі, ці діти, які бачили це насильство. Це теж люди, які потребують психологічної допомоги. Тому, скажімо, не можна виділити одну якусь, це людина винна, і ми її повинні там тільки покарати. Наша задача – допомогти. Наша задача – виявити якісь речі, які цьому сприяли. І профілактика. Тільки профілактика такого насильства може бути в подальшому, ну, задачею нашою. А щоб скажіть, попередити. Будь ласка, з якими зараз проблемами найчастіше шкільні психологи зіштовхуються в роботі з підлітками? Що зараз у школі найтиповіша проблема серед дітей там з 8 по 11 клас? Діти втрачають інтерес до навчання. Вони вже розуміють, що, ну, мотивації нема. Вони розуміють, що інформація дуже легко здобувається. І вони потребують більш навичок, ніж просто подачі інформації. А школа, ну, радянська, вона мала ексклюзивне право на подачу інформації дітям. Зараз цього ексклюзивного права вже в неї нема, бо є інтернет, дитина за 3 секунди здобуває ту інформацію, яка не потрібно навчатись абсолютно. Навчатись потрібно. Але, ну, от я не бачу, наприклад, сенсу в тому, що діти, наприклад, запам'ятують якісь дати. Як вони можуть скористатися цим? Ну, якщо це буде історик, йому, можливо, це потрібно. Тобто я все ж таки за те, щоб освіта була більш профільною, щоб діти здобували саме навички. Тому є ще одна проблема, про яку ми не можемо не звернути увагу. Я думаю, до шкільного психолога також часто з цим питанням звертаються. Це, звичайно, булінг, так, кепкування, коли є, звичайно, взаємовідносини між вчителями, дітьми, батьками та дітьми. Але коли самі діти, звісно, буває, хтось домінує, хтось починає принижувати. Як боротися, в принципі, з цим? Так, час іде, ми стаємо начебто більш толерантними, але, на жаль, серед дітей, серед підлітків це не завжди відчувається. Саме ось ця терпимість одне до одного та нормальне ставлення. Не може бути толерантності до насилля, на мій погляд. Ми повинні розуміти, що цьому, ну, від чого це, що передувало, що це почалось? Почалось це. Тому що взагалі, ну, звичайно, є в суспільстві загальна така тенденція до агресії, там хейтерство, дуже поширена така штука в, скажімо, навіть в соцмережі. Але наша задача, щоб ми знайшли важелі впливу на дітей завдяки своєму авторитету, завдяки прикладам, які ми можемо давати їм для наслідування. А хто дає ці приклади? Саме дорослі. Тому що якщо дитина переживає вдома насильство, вона чи стане жертвою, чи насильником, тому що в неї немає іншої вона форми. Вона не бачить перед собою іншої психологічної моделі. Так, модель. Окей, от, наприклад, у мене вже в школі був такий от власний випадок. Коли мені було років 12, у мене був конфлікт з однокласницями, які мене трохи недолюблювали. Але я вирішила все досить хитро. Я не побігла ні до батьків, ні до вчителів.
Я просто подружилася з іншими дівчатами, з якими ми тих дівчат гарненько передавили. І тому мені здається, що все-таки підлітки при великому бажанні можуть самі між собою конфлікт вирішити без проблем, без криків і без втручання батьків, і не втративши своєї крики. Я думаю, це був не найкращий приклад домінування Юліани. Це був не якийсь найкращий приклад, але я в тому віці як підліток. Я в тому віці як підліток. По-перше, знайшла собі нових друзів, які мене підтримали у той період, коли мені була потрібна підтримка. І з однієї сторони я не зважала на якесь кепкування, а з іншої сторони, мені вже було так все одно, що я могла розвернутися, відповісти так, що мене просто не було ніякого сенсу потім трогати. Ні, ми дуже за тебе все радіємо, але... Тобто, я, і зараз у чому полягало моє питання? Чи правильно такі питання вирішувати самостійно, будучи підлітком? Чи треба все-таки йти до дорослих і в першу чергу розмовляти з вчителем, психологом або батьками? Чи... просто власними силами вирішити. Те, які, між іншим, теж не завжди увагу так, звертають. Так, саме це є проблема, що не звертають увагу, але мені здається, що в будь-якому конфлікті краще звернутися до посередника, який зможе професійно, більш професійно... А чи може, може бути це звернення до друзів? Бо я знаю багато, велику кількість дітей, які не можуть звернутися до давайте, когось. Давайте перервемо зараз нашу трішечки розмову, тому що в нас є дзвінок, на який ми не можемо не відповісти. Ви в ефірі, чи чуєте ви нас? Доброго ранку. Так, доброго ранку. Дякую, що порушуєте подібні теми так з самого раночку. Як вас звати? Звідки ви? Ми всі живемо в досить жвавому, бурхливому світі і щодня стикаємося з великою кількістю проблем, як у соціумі, так і в родині, зокрема з дітьми. Як знайти ту саму гармонію, яка допоможе нам тримати рівновагу, проявити терпіння один до одного? І чи можна це зробити самостійно, чи все ж таки нам потрібно звертатися до психолога? І як знайти свого психолога? Тому що це ж повинна бути ну просто таки рідна людина. Ну, філософи ми дякуємо вам за ваші філософські спасибі питання. Ну, пошук Катерина свого саме психолога – це дуже непроста задача. І тут немає там сенсу, якщо тобі людина не підходить за типом мислення, темпераментом, то можна його змінити, якщо психолог дійсно, ну, скажімо, чимось не влаштовує. Тому це так, це пошук психолога – непроста задача. І, можливо, не всім дітям підходить шкільний психолог. Можливо, хтось не має достатньої кваліфікації, щоб в деяких речах допомогти. Тут важливо розуміти, що я можу, а що не можу. Тобто не нашкодь головна задача. Окей, тоді повертаємось до першої половини питання. Як знайти оцю гармонію у відносинах у сім'ї, в домі та з дітьми? Ну, по-перше, зрозуміти, що її треба шукати, тому що іноді людина навіть не хоче цього робити. Перше питання, коли я задаю собі, що не так відбувається, з цього і починається вже шлях до гармонії. І вже тоді у людини є різні методи вдосконалення, скажімо так, сімейних відносин. І, можливо, я завжди кажу батькам, що треба все ж таки звернути увагу на відносини саме душевні з дитиною, а не тільки дивитись, що вона, які вона приносить оцінки, що вона робить, і чи там не робить вона поганих речей. Тому що дуже багато випадків, коли діти впадають в депресивні стани, і потім із цього дуже складно виходити. І коли вони потім приходять там жалітися до психолога, то вони кажуть, що батьки взагалі вони зайняті роботою і вони не звернули увагу не бачать те, проблема, що відбувається зі мною. Ми дуже дякуємо нашому телеглядачеві, який нам зателефонував. Маємо надію, що ми відповіли на наше питання. А я передаю Люді слово, тому що вона в нас молода мама, і я думаю, що в неї є якісь питання. Які так, я хотіла потрібні взагалі сказати, що, на жаль, так склалося в суспільстві, якщо сім'я там або дитина звертається до психолога, одразу такий ярлик, все, там, проблеми, треба їх вирішувати, а, вони ходять до психолога, ну, якось трохи таке негативне ставлення. І це дуже погано, бо насправді
сімейний психолог має був би ну в кожної родини, якщо там якась ситуація, от сісти спокійно поговорити. От як привчити до я не знаю, навіть до такої традиції завести сімейного психолога? От і ну я вам скажу, що в суспільстві вже змінюється думка про психологів, і багато дуже звернень. І я вам скажу, навіть від татусів, від чоловіків, вони теж переймаються тим, що відбувається в родині з їх дітьми. От вчора був День батька, і батьків ми бачимо, як вони долучаються до виховання. Це, ну, це дуже добре. Да, що змінюється. Але ж для того, щоб змінювати суспільну думку, я думаю, що ми, психологи, повинні робити якісь, не знаю, івенти, щось таке, щоб себе, знайомити людей з тим, з якими проблемами взагалі можна звернутися до психолога. Щоб це була така аудиторія сімейна, яку ми можемо, ну, скажімо, просто просвітницьку роботу проводити, і вже люди будуть знати, що з цим далі робити. Якщо їм буде потреба, вони завжди звернуться. Ну, справді, родина – це мікрокосмос, так, де кілька людей, навіть більше, всі особистості зі своїми принципами, поглядами та характерами. Так і буває, що цей мікрокосмос, цей всесвіт дає збій. Хоча, з іншого боку, в наших людей є ще та ментальність, які вважають, що психолог чи психоаналітик – це ось як там зайві антидепресанти, мовляв, такий зайвий риса, зайвий атрибут сучасного світу. Що ви скажете таким людям, які вважають, що ні, психологи – це зайве? Ну, я скажу, що дуже часто ці люди йдуть до гадалок якихось там інших людей, і мене це дуже так, ну, навіть веселить. Да, ні, ну, тому, так, тому що вони чекають чогось магічного. А в науку не вірять. Є у них уява, що є якась чарівна паличка, яка все вирішить за них. Ні, треба самому щось для цього робити. Душевно трудитися, тоді ми отримуємо результат. А чарівних паличок не буває. Немає. Чи є, на вашу думку, в Україні або у Києві та Київській області правильні просвітницькі заходи в цій сфері? Чи ні? Є. І дуже от, я знаю, є така організація «Батьківська спілка», її очолює Андрій Близнюк, який дуже багато робить для того, щоб батьки знали про те, що відбувається в суспільстві, щоб вони зустрічались з досвідченими психологами, педагогами. До речі, він об'єднує не тільки батьків з психологами, він об'єднує директорів шкіл, які мають вплив на суспільну думку і теж формують в своїх колективах якісь культуру звернення до психолога в тому числі. Тому мені здається, що є такі організації, які цьому сприяють. А які івенти вони можуть готувати? Ну, на які можна було б молодих батьків встати і відправити? От, наприклад, у Люди маленька дитинка, і от їй би для того, щоб виховувати її в комфорті і в власній гармонії, щоб потім не хвилюватися у школі, куди було б цікаво сходити? Батьківська спілка робить в Фейсбуці завжди якісь анонси. Анонси цього, і можна подивитися, що відбувається найближчим часом. Ну, до речі, зустрічі з психологами проходили в найбільших парках, де є дитячі майданчики, в парках Гойдалки на ВДНХ, в парки партизанської слави. Тобто відбуваються дуже багато цих заходів і зустріч з дуже досвідченими психологами, які, ну, мають рацію, про що говорять. Побажайте щось нашим глядачам і маленьким, і дорослим, тому що так, це стрес для дітей, новий навчальний рік, але для батьків це не менший стрес так само. Ну, я бажаю мати досить терпіння для того, щоб це все пройти без якихось дуже великих затрат енергетичних. І мені здається, що, ну, душевний комфорт бажано мати і знаходити якісь ресурси для того, щоб його поновлювати. Дуже дякую. З нами була Катерина Гольцберг, дитячий психолог, сімейний психолог. Ми дуже вдячні вам за те, що ви прийшли до нас, поділилися настільки важливими речами, які, здавалося б, вічні такі, всім зрозумілі, але тим не менше нагадувати дуже і дуже корисно.